Рівненська обласна організація Національної спілки письменників України відзначила своє 40-річчя. Урочисті збори відбулися в обласному центрі за участі голови Національної спілки письменників України Михайла Сидоржевського, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, академіка, директора Інституту літератури імені Тараса Шевченка Миколи Жулинського. Зокрема, Микола Григорович представив виданий до століття Інституту літератури імені Тараса Шевченка «Новий Кобзар», а також поділився спогадами про письменників, які започаткували Рівненську організацію. Я перед тим, як вирушити на рідну мені Рівненщину, намагався трохи погортати ті книжки, які в мене є, які належать письменникам із моєї рідної Рівненщини. І я перечитав, переглянув цей альманах «Літературна Рівненщина» 2010 року видання, який підготувала до друку тодішня голова обласної спілки письменників Лідія Рибенко. І там у передмові Лідія написала, що над Рівненщиною літературне небо, на якому є різні зорі. Зорі одні більш яскраві, інші менш яскраві, але всі вони, ці зорі, світять над Україною. І вони над Україною творять духовний простір, який такий потрібний, такий необхідний, бо без духовного простору немає ні нації, ні народу, і немає цей народ майбутнього. Голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський передав матері поета, науковця, капітана, Героя України Олександра Подвишенного, який загинув на Херсонщині, квиток члена Національної спілки письменників України посмертно. Крім того, керівник спілки вручив квитки новим членам НСПУ, медалі «Почесна відзнака НСПУ», а також грамоти рівненським письменникам. Відзначивши здобутки Рівненської організації, Михайло Сидоржевський наголосив на зростанні ролі патріотичного письменницького слова у боротьбі за свободу України. Насамперед, звичайно ж, від імені Національної спілки письменників України, від імені секретаріату, від себе особисто вітаю Рівненську письменницьку організацію із славним ювілеєм, славним 40-річчям. Це вже доволі достатній відтинок часу, але разом з тим Рівненська організація – одна з наймолодших, якщо казати за хронометражем наших обласних організацій, одна з наймолодших, але одна із найавторитетніших, найдостойніших. І мені приємно відзначити, що якраз письменники Рівненщини, Рівненська обласна письменницька організація поєднує те, що, на жаль, я це кажу як голова спілки, далеко не в кожній обласній організації це присутнє. Поєднання традиції, високої традиції, поєднання представників старшого покоління, які є окрасою нашої літератури, із молоддю. Це хороший знак на перспективу, хороший знак на те, що буде організація розвиватися. Ну, скажімо так, пафосно, але в час ювілею можна це сказати, во славу нашої української літератури. Гостями заходу також були заступник голови Рівненської облради Олексій Бучинський, начальниця управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації Любов Романюк, заступниця начальника управління культури і туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради Світлана Воробей. Вони вручили місцевим літераторам відзнаки та цінні подарунки. Дорогі наші поети, письменники, творці українського слова, перш за все хочу привітати вас з такою датою, визначною, на мою думку, датою 40-річчям Рівненської обласної організації спілки письменників України. Якщо це 40 років, то значить ви були створені і творили ще за часів окупації, за часів радянської влади і Радянського Союзу. А значить, ви долучилися не тільки як митці до
утворення української держави, а як і державні діячі. Я дуже люблю письменницьку спільноту. Це люди, які просто вони в кожне слово вкладають душу, і вони часом так виписують в одному реченні стільки змісту. Це і сум, і радість, і настава, і заповіт. І взагалі вони продовжують розвиватися, і це так приємно. Я завжди, коли їду до похресників, їду в інше місто, я завжди беру з собою книгу місцевого автора. Для мене це як показник розвитку нашого регіону. А наша письменницька спільнота, вона просто неймовірна. Про внесок місцевих письменників у сучасний літературний процес йшлося у виступах керівників місцевих осередків національних спілок України, журналістів Дмитра Тарасюка, художників Петра Подольця, відділення Всеукраїнської музичної спілки Андрія Пастушенка. Долучився до вшанувань і завідувач літературного музею Уласа Самчука у Рівному, краєзнавець та публіцист Микола Федоришин. Голова Рівненської організації Національної спілки письменників України Валентина Люліч наголосила, що письменники активно співпрацюють з усіма організаціями. Наразі ми відновлюємо роботу премій всіх обласних, спілчанських премій, відновлюємо, напрацьовуємо співпрацю з закордонними нашими колегами, письменниками, організаціями, діаспорою з метою популяризації, зокрема, нашої рівненської організації «За кордон». Напрацьовуємо співпрацю з всіма українськими організаціями спілки письменників, аби знову ж таки об'єднуватися і бути разом. Ведучий урочистого засідання письменник, заслужений журналіст України Віктор Мазаний і тележурналістка, письменниця та художниця Наталія Демедюк торкнулися історії створення письменницької організації на Рівненщині, згадавши усіх голів Рівненської організації НСПУ, зокрема першого керівника поета Олександра Богачука. Сьогодні наша спілка відзначає 40-річний ювілей, і направду це не просто люди, які за списками входять в спілку, а це люди, які живуть українськими переконаннями, люди, які живуть українським словом, люди, які творять, і люди, які несуть це слово в народ, в школи, в бібліотеки, за кордон. І як уже зазначав голова спілки, наша Рівненська дуже дієва, помітна і, за словами моїх колег з інших областей, входить в топ-10 спілок України. Мені подобається, що спілка насамперед жива. Це видно з тих видань, які ми постійно презентуємо. Це наші постійні альманахи Погорина, наш альманах Рівне літературне, діє літературна премія імені Анатолія Криловця. І ще дуже-дуже багато задумів. Спілчанам хочу побажати, щоб нам вистачило і здоров'я, і часу все реалізувати. На результативній творчій співпраці з письменниками області наголосили директорки бібліотек Рівного, представники просвіти, місцевого самоврядування, а також письменницьких організацій різних областей України. Письменники – це, мабуть, ті люди, які стоять в авангарді всього творчого, всього інтелектуального, бо Стів Джобс сказав, що найбільшу силу у світі має той, хто вміє розповідати історії. І саме письменники – ті люди, які вміють розповідати історії, і потрібно знати, як їх правильно розповісти. Я бажаю нам чіткої української позиції. Так Бог дав, що я був від початків створення Рівненської обласної письменницької організації. Оглядаючись на ці роки, а роки були складні, тому що ми створилися ще у комуністичну добу, де, скажімо, писати, творити рідним українським словом, це було відразу підозріло, відразу за нами слідкували відповідні органи. Я розумів, з чим я маю справу, як це небезпечно писати, по-перше, правду, без фальші, по-друге, писати рідним словом, рідною мовою, яка зникала потрішки. Письменники, ви, напевне, знаєте, починали і відродження просвіти. Вони починали і Народний рух України, тому що я був навіть делегатом першого установчого з'їзду Народного руху.
за нами слідкувало КГБ, але ми молоді були, і ми були відважні. Я знав, що мене могли і посадити, бо це ще був час Стуса. Це було небезпечно, але ми не боялися. Чому? Ну, напевне, дякуючи вихованню моїх батьків, які патріоти були, і дякуючи тому, що ми відчували в собі потребу відстоювати рідну мову, відстоювати національне відродження, творити літературу тоді, коли, я кажу, за це можна було поплатитися. Я горжуся, що десь якась дещиця і моєї і фізичної, і моральної праці лежить в основі того, що відродилася Україна. Найкращі доробки наших письменників, дослідження краєзнавців, дебютні доробки, дебютні матеріали письменників-дебютантів. Що ще? Є розділ «Незабутні», в якому публікуються твори тих співчан і тих письменників нашого краю, яких, на жаль, вже немає. Наскільки я знаю, то коли був редактором Євген Павлович Цимбалюк «Незабутній», то Погорина була визнана одним з кращих видань такого формату в Україні. Це головний часопис спілки письменників. Погорина була започаткована Євгеном Івановичем Шмургуном, але видавалась спершу як альманах літературний. Як журнал вона набула такого статусу вже пізніше. Ну і дякувати Богу і сприянню обласної влади вона видається по сьогоднішній день. Під час заходу Лідія Гольонко та Валентина Слуквіна виконали авторські пісні та твори на слова рівненських поетів, а Віктор Мазаний заспівав «Троянди на пероні» Олександра Богачука на музику Анатолія Горчинського, пісню, яка увійшла у золотий фонд української естради. Ми кохання, а кохання не можна топтати. Ми не квіти, ми кохання. У Рівненській обласній організації Національної спілки письменників України наголошують на важливості українського слова у воєнний час, дякують всім за підтримку та вірять у розвиток української культури в незалежній Україні.